Вітаю. На всіх станціях метрополітену встановили термінали для безготівкового розрахунку за проїзд. Кияни вийшли на захист зелених красунь. І управління з питань надзвичайних ситуацій попереджає про погіршення погоди. Ви дивитесь випуск СТН на телеканалі «Київ», в студії Олекса Кіпкало. Протягом останньої доби спостерігалося загострення ситуації у зоні АТО. П'ятеро українських бійців отримали поранення, загиблих немає. В адміністрації президента повідомляють, що кількість обстрілів з боку керованих Кремлем терористів зросла до 59. При цьому збільшилася кількість прицільних обстрілів українських позицій. 18-ту годину вчорашнього дня, і по цей час зафіксовано близько 40 обстрілів в бік наших опорних пунктів, 6 з яких після опівночі. З 82-міліметрових мінометів бойовики по два рази били в напрямку Зайцевого та Красногорівки. Також позиції сил АТО в районі Мар'їнки та Красногорівки ввечері потрапили під інтенсивний прицільний вогонь зі стрілецької зброї, гранатометів, великокаліберних кулеметів та зенітних установок. Задля збереження власного життя та безпеки місцевих мешканців українські воїни змушені були відкрити вогонь у відповідь з незабороненого озброєння, після чого загарбники припинили обстріли. Звіт Єврокомісії, оприлюднений вчора, є остаточним, а не проміжним. Про це сьогодні повідомила заступник міністра закордонних справ України з питань європейської інтеграції Олена Зеркаль. Вона додала, що у звіті йдеться про імплементацію ряду зобов'язань, які Україна вже прийняла і повинна продовжувати роботу на цих напрямках. Звіт є фінальним, жодних додаткових звітів вже не буде, зазначила Зеркаль. На усіх станціях Київського метрополітену встановлені термінали для оплати поїздок банківськими картками. Користуватись такими турнікетами можуть пасажири, які мають картку MasterCard або інші пристрої з функцією PayPass. Як робити безготівкові розрахунки у підземці – в сюжеті Богдана Бур'яненка. Перші жовті турнікети у столичній підземці почали з'являтися влітку. Спочатку на 17 станціях систему запровадили експериментально. Результат – пасажири терміналами користуються. Технологія себе виправдала. Вже на сьогоднішній день більше 7 тисяч людей щодня нею користуються. На цих же терміналах людина може сплатити як звичайним проїзним, так і карткою киянина, так і банківською карткою. Нині ж на кожній станції метро працює такий яскравий турнікет. Система оплати проїзду банківськими картками називається Pay and Go, що перекладається як «плати і йди». Адже у чергах біля кас стояти не потрібно. При такій оплаті поїздка коштує повну вартість – 4 гривні. Ви просто прикладаєте цю картку, чекаєте 2-3 секунди і загоряється зелене світло, як і в будь-якому нашому турнікеті. Ця технологія, вона зручна для тих, насамперед, там, це туристи, люди, які кудись приїхали, їм треба просто швидко пройти, люди, які зацікавлені в разовій поїздці. До речі, проходити через інноваційний турнікет можна не лише за банківською карткою, підійдуть і інші пристрої з чіпом PayPass. На мобільні телефони клеяться спеціальні наклейки, їх теж видають в банках. З пристроїв, які банки пропонують, так, ну, вони цікаві і зручні, це є годинники, де вмонтований чіп від банківської картки. Тобто ви можете дивитись на годинник, а так само прийти, прикласти цей годинник до терміналу, те саме зчитування, ось прохід дозволено одному пасажиру і проходити собі спокійно. Крім київського, лише 4 метрополітени світу мають таку інноваційну систему оплати за проїзд. Зокрема, це підземку в Бухаресті, Лондоні, Чикаго та Санкт-Петербурзі. Проєкт реалізований в рамках програми Smart City. Богдан Бриненко, Юрій Росухай, телеканал Київ. Напередодні новорічних свят мешканці Виноградаря разом з зеленбудівцями вирішили захистити від вандалів хвойні дерева у сквері на вулиці Василя Порика. Вони стали першими учасниками міської акції «Збережи ялинку», спрямованої на захист молодої хвої, висадженої у новостворених скверах столиці. За одне незаконно зрізане хвойне дерево у законодавстві передбачено штраф у щонайменше 970 гривень. Та все ж охочих зекономити на придбанні легальної красуні вистачає. Тож, аби захистити зелені насадження від вандалів, у столиці розпочали передноворічну акцію «Збережи ялинку», під час якої небайдужі кияни разом з фахівцями «Київзеленбуду» обробляють хвої захисним розчином. Туди входить мел, туди входить медний купорос, порошок, клей ПВА на водній основі. И краска, которая не навредит дереву натурально. Запаху нету, да, просто она, чтобы людей отталкивала, ну, мажется, чтобы люди, ну, просто не срубили себе на праздник.
До того ж, такий розчин слугує і своєрідною захисною плівкою, яка огортає ялинку і захищає її від шкідників та комах. А завдяки відповідній консистенції та наявності в суміші клею вона триматиметься на корі та гілках досить довго, аж до сильних весняних дощів. Тож у вандалів, які забажають прикрасити ними свої оселі, немає жодних шансів. Ми обробляємо їх фарбою і спеціальним розчином, щоб вони залишились після Нового року, щоб їх не розтягнули по домах. Що будемо робити? Будемо захищати наші ялинки і наше красиве життя. Сьогодні день Миколая, щоб оці жуки не вкривали ялинки. Окрім того, стовбур дерева помічають яскравими фарбами. Якщо зрубану ялинку захочуть продати, її легко буде знайти та покарати винних. Воно діє візуально. Во-первых, ми ставимо метки, а не цвіта красного. Во-вторых, воно відпугиває і не видно, ну і нету желання її зробити. Тобто візуально відпугиваючий ефект. І хоча такі розчини не токсичні, не мають запаху та не шкідливі для оточуючих, фахівці підприємства звертаються до мешканців столиці не виготовляти їх власноруч, оскільки, не знаючи безпечних пропорцій, можна зашкодити дереву. Якщо ж у вас є бажання захистити ялинки вашого двору, ви завжди можете звернутися за консультацією до співробітників «Київзеленбуду». Катерина Соляр, Дмитро Кокотов, телеканал «Київ». Завершується останнє приготування до старту різдвяно-новорічних святкувань у Києві. Сьогодні о 18:45 засяє святковими вогнями головна ялинка України. Її вже майже два десятиліття традиційно засвічують у День Святого Миколая. Біля Святої Софії перебуває наша журналістка Іванна Біличенко. Вітаю, Іванна. Що зараз відбувається на Софійській площі? Доброго дня, Олексо. Наразі на Софійській площі тривають останні приготування до святкових заходів. Тут вже встановили сцену, наразі перевіряють звук. Вся увага ж прикута до 25-метрової красуні. Її цьогоріч прикрашають 1000 іграшок та 1500 вогників. Долучитися до вибору дизайну цьогоріч міг кожен охочий відкритим голосуванням на сайті новорічного містечка. Оцінити ж всі старання повною мірою можна буде вже сьогодні ввечері. Рівно о 7-й ялинка засяє святковими вогнями. В Києві в церемонії приймуть участь мер Києва Віталій Кличко та перша леді України Марина Порошенко. Треба зазначити, що одночасно з нею засяють всі ялинки України та столиці. Також можу повідомити, що заходи продовжаться святковим концертом, виступами вітчизняних співаків та музичних колективів. Тож всіх охочих запрошую за новорічним настроєм сюди на Софійську площу. Нагадую також, що наш канал транслюватиме всі святкові заходи в прямому ефірі. Олексо. Дякую, Іванна. Нагадаю, Іванна Біличенко зараз перебуває на Софійській площі. І о 18:45 на телеканалі «Київ» розпочнеться пряма трансляція урочистостей з Софійської площі. Сьогодні з 4-ї вечора і до закінчення святкових заходів на Софійській та Михайлівській площах і вздовж Володимирського проїзду буде обмежений рух громадського транспорту. 6-й тролейбус ходитиме від Мінського масиву до Лук'янівки, а тролейбуси номер 16 і 18 – до Повітрофлотського шляхопроводу. Маршрут 24-го автобуса проляже від Музею війни до площі Льва Толстого, а 114-й автобус ходитиме за маршрутом робочого дня. Управління з питань надзвичайних ситуацій КМДА попереджає киян про погіршення погодних умов та закликає водіїв бути обережними на автошляхах столиці. Так, за даними синоптиків, сьогодні в день у столиці утримається туман, видимість становитиме 200-500 метрів. Автовласників закликають за можливості користуватися громадським транспортом. Після блоку новин ефір телеканалу «Київ» продовжить моя колега Тетяна Кругова з програмою «Центри уваги». Тетяно, радий тебе вітати. Отже, про що будете говорити? Вітаю тебе, Олексо. Наразі мова піде про рідкісні захворювання в Україні. На їхнє лікування Мінфін планує виділити лише 122 мільйони гривень, а це четверть від потреби. Про це заявляють представники громадських організацій. Отож, їхню думку можемо почути прямо зараз. У нашій студії будуть Тетяна Кулеша, голова громадської спілки «Орфанні захворювання України», Оксана Олександрова, голова правління Асоціації хворих на легеневу гіпертензію, та Ольга Мазур, президент Всеукраїнської асоціації допомоги хворим на муковісцидоз. Закликаємо усіх глядачів приєднуватися до нашої розмови. Телефон прямого ефіру 223-09-71. Дивіться нас, ставте свої питання, буде цікаво. Дякую тобі, Тетяно. Хорошого ефіру. В мене все на цю годину. Наступний випуск дивіться о 17-й. Будьте з нами. Моє вітання в ефірі новини спорту.
День Святого Миколая на футбольному полі. У столиці з нагоди Свята Миколая відбувся турнір для юних футболістів віком від 3 до 8 років «Діти-чемпіони». Родзинкою турніру, в якому 7 команд розігрували звання найкращої, стала одночасна участь і дівчаток, і хлопців. Майбутні зірки спорту номер один боролися спочатку у груповому етапі, а згодом розіграли фінальний матч тривалістю в 10 хвилин. Так, на одному паркеті сперечалися команди Dream Team, Фортуна, Чемпіон, Молодіжка та умовні гранди Динамо, Барселона і Реал Кідс. Про тактичні побудови команд годі говорити. Юні футболісти у будь-який спосіб намагалися забити гол, адже команда-переможець здобувала право безкоштовно відвідати мультфільм. Мені кажется, вистрілять. Чи то я так уверен, тому що реально зараз всі умови, ну, правда, будуть більше залежати від батьків, мені кажется, тому що зараз самі знаєте, що зараз все складно, все дорого. Ну, судя от по таким умовам, звісно, я думаю, що тут ми побачимо і в Динамо, і в Шахтері, і в Дніпрі. Якщо діти вибрали, обрали подарунком та виставом футбол, то я думаю, що з них може вирости хороше футбольне покоління. У столиці зібралися найспортивніші, найгарніші та найзавзятіші помічники Святого Миколая. А все для того, аби взяти участь у найдобрішому забігу року – забіг Святого Миколая. Акція благодійна. 50% з вартості кожного стартового пакету будуть витрачені на купівлю 420 комплектів постільної білизни для дітей-сиріт з дитячого будинку «Смарагдове місто» у Святогірську. Усього так званих помічників Миколая зібралося понад 600. Спочатку вони у різдвяних капелюхах чи чудернацьких новорічних костюмах провели традиційну розминку, а вже потім рушили у забіг. Кожен долав дистанцію, яка була йому під силу – 4 або 8 кілометрів. Усі отримували нагороду у вигляді дерев'яної медалі. Не забули і про дітлахів. Вони і дистанцію у 500 метрів пробігли, і взяли участь у конкурсі костюмів, і смаколики отримали. Недарма ж гарно поводили себе весь рік і вчили віршики. Білий сніг, білий сніг, самі та сніжинки, цілий день, падали сніжинки. А що тобі подобається, коли ти бігаєш? Масняшки, печенька і кафети. Я приїхав з Англії. Про Святого Миколая знаю, що він існує і приходить щороку. Під час забігу я впав, і це було видовищно. Насправді це чудовий захід, я в захваті. Особа атмосфера, яка все время на цих забігах Святого Миколая, вона не забуваємо, вона допомагає, окриляє. Це все замечательно. На цьому все. Зі святом вас і будьте здорові!